Одещині пролунав вибух. Українські патріоти та бійці Айдара на акції у столиці Придунав'я. Жорстокі вбивства у Білгород-Дністровському районі. У Южному дівчата збирали гроші на теплі речі для військових. В ефірі Бесарабія ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі докладніше. В Ілічівську вночі пролунав вибух. Як повідомляє видання «Вісті Ілічовська», подія сталася на території військомату о пів на четверту ранку. В цей час біля будівлі знаходилися шестеро співробітників. Коли вони вийшли на плановий обхід території, під'їхала машина. З неї вийшли невідомі і кинули вибухівку у вікно, розповів заступник військового комісара підполковник Микола Брензевич. На щастя, ніхто не постраждав. Вибухом знищено склопакет. На місце події прибули співробітники міліції та СБУ. Ведеться слідство. Сьогодні одеські міліціонери знову шукали бомбу. Повідомлення від невідомого про те, що по вулиці Сонячна, 5, нібито знаходиться вибуховий пристрій, надійшло о пів на 12. На місце події направили слідчо-оперативну групу Приморського райвідділу міліції та служби оперативного реагування, повідомила прес-служба МВС. Тим часом видання «Думське» повідомляє про іншу сторону події. Станом на 13-ту годину біля входу до бізнес-центру, де шукали вибухівку, зібралося два десятки майданівців, які пригнали БРДМ. За словами активістів, вони охороняли будівлю в інтересах підприємців, так як туди нібито прибули слідчі СБУ з Києва в супроводі автоматників, що, на їхню думку, свідчить про можливе захоплення будівлі. Тим часом міліціонери, присутні на місці подій, говорили тільки про замінування. Як ближче до вечора повідомила прес-служба МВС, інформація про замінування будівлі не підтвердилася. Обстеживши приміщення та прилеглу до нього територію, правоохоронці будь-яких вибухових пристроїв та вибухових речовин там не виявили. Міліція вживає заходи щодо встановлення та затримання особи, яка надала неправдиве повідомлення. Спільну акцію провели українські патріоти та бійці Айдара у столиці Придунав'я. 30 листопада в Ізмаїлі перед пам'ятником Тарасу Шевченку зібралося кілька десятків представників громадської організації «Ізмаїльський патріотичний рух», партії «Правий сектор», «Свобода» і «Батьківщина». Акцію пам'яті провели з нагоди першої річниці з моменту побиття студентів на головній площі держави – Майдані Незалежності. В пам'ять тих трагічних подій активісти руху побудували спеціальну інсталяцію з популярних на Майдані предметів – шин, біт, щитів і бочок для обігріву. Присутні на цій акції бійці батальйону «Айдар» подякували патріотам за допомогу, яку вони отримали через волонтерів, а саме продукти харчування, теплі речі, спальні мішки та інше спорядження, повідомляє видання «Ізмаїл Сіті». Правоохоронці знову вирушили на схід країни. 30 листопада черговий загін бійців-транспортників управління МВС на Одеській залізниці відправились до Придніпровської залізниці. Там вони будуть забезпечувати належний стан правопорядку в прикордонній зоні проведення антитерористичних операцій. Правоохоронці замінять своїх колег, які впродовж місяця несуть службу з охорони громадського порядку та протидіють терористичним і сепаратистським проявам. Це вже п'ята ротація. Кожен з бійців – доброволець, який усвідомлено стає на захист правопорядку і цілісності нашої держави, повідомляє прес-служба МВС. На Одещині для військових з Криму ремонтують містечко. Нагадаємо, у результаті тимчасової анексії Автономної Республіки Крим та міста Севастополь всі військові підрозділи Збройних сил України були виведені на материкову частину України. Тому виникла необхідність розквартирувати ці війська у раніше вивільних військових містечках. Останніми роками військові будівлі не використовувались, були відключені від комунальних мереж і без капітального ремонту. Там неможливо розмістити особовий склад. 26 листопада Південно-Східне територіальне квартирно-експлуатаційне управління уклало угоду з колективним підприємством «Будова» на ремонтні роботи вартістю понад 3 мільйони гривень. На ці гроші замовили капремонт будівлі їдальні військового містечка «Дальник-4» в селі Жовтень, повідомляє видання «Наші гроші». На Одещині дівчата в мороз роздяглися для того, щоб зібрати гроші на теплі речі для бійців АТО. Флешмоб відбувся цими вихідними в Южному. В одних літніх сукнях і вінках вони пройшлися по місту з плакатами «Холодно, а як бійцям на передовій?».
Хотіли привернути увагу небайдужих мешканців нашого міста, адже в Южному дуже важко збирати гроші на допомогу бійцям, зазначають волонтери. Але трьом красуням все-таки вдалося пом'якшити серця жителів міста і назбирати 1780 гривень. Багато підходили і кидали саме з вали, кидали з гроші, а багато також просто проходять повз і намагаються якось, ну, уникати очами, так би мовити. Дівчинка теж своє гроші. Самі учасниці кажуть, мовляв, якщо не захворіють, акцію обов'язково повторять. Представники громадськості Білгород-Дністровського спеціально для місцевих бізнесменів, юристів та бухгалтерів провели навчальний семінар. Якщо бажаєш змінити країну, почни з себе. Досі жалітися на хабарництво та корупцію. Замість цього відмовся від практики «коробка цукерок» на знак подяки. Запропонували всім присутнім ініціатори семінару. Що ще обговорювали під час заходу, дивіться в сюжеті Ангеліни Савенкової. Семінар «В защиту интересов бизнеса» провели в Белгороде-Днестровском в минувшие выходные. Инициировала его общественная организация с одноименным названием. Перед акерманцами, собравшимся в сессионном зале городского исполкома, выступило 5 спикеров. Директор пиар-агентства Роман Медынский, адвокаты Валерий Гамар и Андрей Фомичев, депутат горсовета Игорь Кучер и основатель организации Виктор Андреенков. Я хочу, в первую очередь, конечно, поблагодарить всех, кто принял решение посвятить свой выходной день, для кого-то единственный выходной день, повышению уровня собственной осведомленности, прийти посетить семинар, откликнулся на наш призыв. Обсуждали вопросы разной тематики. Принципы ведения бизнеса, методы борьбы с неправомерными действиями органов власти, силовых структур, судебную практику. Как правильно вести себя при проверке контролирующими органами. Подавать заявления в органы местного самоуправления. Что такое пиар-компания и информационные войны. Затронули и злободневную тему, проблему коррупции. Когда организаторы общественной организации защиты бизнеса, интересов бизнеса предложили нам нашей компании принять участие, мы действительно заинтересовались той идеей, которая лежит в основе общественной организации. То есть не просто разрешение каких-то конфликтных ситуаций путем переговоров или, так сказать, решалов, да, коррупции и так далее. Нет, все по-простому, все в правовых каких-то рамках. Кроме узкопрофильных направлений, полезных для предпринимателей, поговорили и о местных реалиях. Современная жизнь города, а также участившиеся случаи вандализма в Белгороде-Днестровском. Все имеет свое объяснение. Снесли памятник Ленина. Да? То есть мы сами взрослые показываем, что можно делать, снесить памятник Ленина, и тем самым тут же ругаем своих детей, говорим о том, что этого делать нельзя. Я скажу вам честно, я отношусь к тем, кто считает, что нам пора прощаться с советским прошлым. Действительно, много надо в нашей жизни менять, стремиться. Но методы тоже надо очень аккуратно подходить и ко времени, и к самим методам. Хочешь изменить страну – начни с себя. Основная идея, которой был пронизан обучающий семинар. Данное мероприятие было первым и не последним, пообещали его организаторы. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ. Пекельними були минулі вихідні у білгород-дністровських пожежників. 29 листопада близько 3-ї години ночі до служби порятунку Білгород-Дністровського надійшло повідомлення про те, що в селищі Курортне горить приватна оселя. Рятувальники ліквідували пожежу та врятували житловий будинок. Причина загорання – коротке замкнення електропроводки в електрощитовій. Того ж дня до служби порятунку повідомили про загорання даху двоповерхового дачного будинку у Затоці. Вогнеборці ліквідували пожежу та встановили її причину – коротке замкнення електромережі. А вже 1 грудня пожежників викликали на вулицю Ушакова у Білгород-Дністровському. Там уночі в одноповерховому приватному житловому будинку виникло загорання матрацу. Рятувальники здолали полум'я та врятували 73-річного господаря будинку та його будівлю від вогню. Загиблих та постраждалих на пожежах за минулі вихідні у районі немає, повідомляє прес-центр Державної служби з надзвичайних ситуацій. Євромайданівці приїхали до прокурорів. Активісти Ради громадської безпеки пригнали БРДМ і влаштували мітинг під стінами облпрокуратури.
На перехресті вулиць Пушкінської та Дерибасівської близько 9 ранку вони почали поздоровляти працівників прокуратури з їхнім професійним святом. Присутні висловлювали думку, що генпрокурор Віталій Ярема дискредитував себе, а очолюване ним відомство не займається розслідуванням дій злочинної влади, розстрілом активістів Євромайдану та резонансних одеських скандалів. За два дні – два вбивства. У селі Приморське Білгород-Дністровського району цими вихідними чоловіки не змогли визначити, хто із них головний. Допомогла йому цьому розібратися горілка. Як результат – один мертвий, інший за ґратами. А у самому Акермані невідомі вбили таксиста. Подробиці в наступному сюжеті. Вже більше півроку минуло з того часу, як міліціонерами Білгород-Дністровського було затримано організовану злочинну групу, учасники якої викрадали майно у акерманців. Нагадаємо, на слід правопорушників вивів один із учасників угрупування, який у березні поточного року вбив молодого 20-річного таксиста. Ще року не минуло від цієї трагічної події, як цими вихідними невідомі вбили 63-річного таксиста Анатолія Дімова, який працював у таксі «Тіра». Встановлено, что мужчина погиб от численных колото-резаных ран в область шеи, груди, живота и головы. Злочинці з місця пригоди зникли, а тіло таксиста викинули на узбіччя дороги в селі Салгани. Правоохоронці говорять, що, ймовірно, чоловіка вбили у самому авто, так як на місці, де було знайдено тіло загиблого, слідів крові не знайдено. Автомобіль потерпілого – Toyota Carina E 97-го року випуску, державний номер ВН-3876ЄА, на якому він працював, викрали. Всем, у кого есть какая-либо информация по этому автомобилю или по пассажирам, которые садились последними в автомобиль потерпевшего, сообщить по телефону дежурной части 283-61-638-41. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Проводяться слідчо-оперативні дії та пошук осіб, причетних до вбивства таксиста. В данный момент таксисты – это та категория людей, которые находятся в зоне риска. Потому что они, как правило, работают в ночное время, и, как правило, в ночное время все самые тяжкие преступления и совершаются. Потому что мало людей, где-то город не перекрыт нарядами патрульно-постовой службы, и это, конечно, играет на руку преступникам. А вже наступного дня, у неділю, в селі Приморське Білгород-Дністровського району у приватному будинку було знайдено скривавлене тіло господаря помешкання. Мужчина проживал один, злоупотреблял спиртными напитками. И в тот вечер, когда случилась эта трагедия, он с приятелями выпивал. Будучи добре на підпитку, чоловіки почали з'ясовувати стосунки, в результаті чого гість наніс господарю будинку декілька ударів по голові, від яких останній і помер на місці. Подозреваемый задержан. Сейчас избрана мера пресечения содержания под стражей. Он находится в ИВС, проводятся следственные действия. И дальше уже судьбу этого мужчины будет решать суд. Открыто уголовное производство по статье 115 «Умышленное убийство». Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бесарабія ТВ. У Бесарабії моржі розпочали новий сезон. 29 листопада на міському пляжі Ізмаїлу зібрались любителі зимового запливу. Як зауважив президент Асоціації моржів Придунав'я Іван Папушенко, перший сніг, що випав напередодні – це знак того, що ми все робимо правильно. І пропаганда здорового способу життя знаходить підтримку серед наших земляків. Моржі та їхні друзі спочатку провели фотосесію, а потім пішли на занурення. Плавав у 6-градусній воді хто скільки хотів. Як правило, не більше хвилини. До речі, саме цей час, за даними фізіологів, зупиняє будь-які запальні процеси, якщо такі є в організмі. Потім було урочисте чаювання, після чого Іван Папушенко пішов на екстремальний 2-кілометровий заплив вздовж українського узбережжя Дунаю. Він тривав рівно 60 хвилин. Передає Ізмаїл Сіті. Ось такими були новини першого дня зими. До речі, гідрометцентр Чорного та Азовського морів повідомляє про штормове попередження на 2 грудня. Тому завтра будьте обережними. Пориви вітру сягатимуть 9-14 метрів на секунду. Та на дорогах можлива ожеледиця.
З вами була Тетяна Бежинар. На все добре та хай щастить!